Христос народився, дорогі хресні брати і сестри, ось минає уже 98-й тиждень великої повномасштабної війни. Зокрема, цей тиждень, можливо, був один із найтяжчих в тому році, який минає. Щоночі міста і села України здригалися через повітряні атаки. Але день 29 грудня 2023 року, мабуть, увійде в історію України як найбільш кривавий день. Цього дня Росія нанесла найпотужнішу повітряну атаку на наші мирні міста і села. На сьогодні відомо, що загинуло більше 30 людей. Більше 160 осіб є пораненими. Було знищено близько 100 приватних будинків, 45 багатоповерхівок, 2 церкви, пологовий будинок, багато складських приміщень чи інших елементів критичної інфраструктури наших міст і сіл. Цікаво, що тільки цього дня весь цей арсенал, який Росія використала в цьому масованому ударі по Україні, цей арсенал оцінюється в 1 мільярд майже 300 мільйонів американських доларів. Страшні, величезні інвестиції в смерть і у війну. В цих днях ми гасимо пожежі, лікуємо поранених, хоронимо загиблих, втираємо наші сльози. Але звертаємося до цілого світу, всієї міжнародної спільноти засудити цей небачений за масштабами злочин проти людяності російського агресора. Ми хочемо, щоб увесь світ став по стороні невинних жертв України. Щоб увесь світ почув, що незважаючи на ніщо, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Митрополит Василій Семенюк освятив чергові 2 позашляховики для потреб Збройних сил України. Автівки доставили військовим капелани. Владика Володимир Фірман, отці Володимир Топоровський, Тарас Винницький та волонтери Микола Люшняк і Володимир Містерман. До слова, на святвечір митрополит Василій розділив святу вечерю з переселенцями. Для внутрішньопереміщених осіб, які знайшли прихисток на Тернопільщині, Карітас Тернопіль організував передріздвяний святвечір. У прихистку у Петриках живуть люди, які вимушено покинули свої домівки через війну. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав відвідав різдвяний молитовний сніданок за участю глав українських церков, представників парламенту, уряду України і дипломатичного корпусу. В онлайн-форматі до події доєдналися американські конгресмени та сенатори, зокрема спікер Палати представників США Майк Джонсон. Блаженніший Святослав звернувся до присутніх на події та подякував усім учасникам молитовного сніданку, найперше за спільну молитву. За словами отця і глави Української греко-католицької церкви, народ, який разом вміє молитися, непереможний. Коломийські єпископи благословили страви для потребуючих дітей-сиріт та ув'язнених у навечір'я Різдва Христового. Після божественної літургії владика Василій Івасюк, єпарх Коломийський, благословив страви для святої вечері, які приготували вірні з парафіяльного Карітасу. Також владика Василій завітав з душпастерським візитом до Коломийської виправної колонії в селі Товмачик. Згодом єпископ-помічник Коломийської єпархії владика Петро Голіней відвідали прихистки в селі Кути у місті Коломиї та будинок для літніх людей в селі Ковалівці та дитячий будинок сімейного типу у місті Коломия, де живуть діти під опікунством сестри Вероніки Петрук. Отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав вперше відслужив різдвяну божественну літургію 25 грудня. Адже цього року Українська греко-католицька церква вперше святкує Різдво 25 грудня за новим стилем календаря. Блаженніший Святослав із серця Української греко-католицької церкви Патріаршого собору Воскресіння Христового в Києві привітав із Різдвом Христовим світову українську громаду, бо нарешті ми святкуємо Різдво разом. Нарешті ми долаємо різні календарні суперечки минулого, сказав глава ОГКЦ. Відтак скерував різдвяні вітання до всіх єпархій Української греко-католицької церкви по всьому світу. Папський нунцій відвідав катедральний собор УГКЦ в Харкові. Архієпископ Вісфальдас Кульбокас завітав до катедрального собору Святого Миколая Чудотворця, бажаючи пережити Різдво на сході України в місті, постраждалому від війни. У катедральному храмі папський нунцій заколядував, поспілкувався з молоддю та познайомився з парафіяльним соціальним служінням.
Владика Василь Тучапець показав йому церковні приміщення, які під час війни служать гуманітарними складами, а також познайомив гостя з роботою пункту незламності. Російські війська обстріляли залізничний вокзал Херсону та евакуаційний потяг. Росіяни обстрілювали місто понад 2 години. Тоді під вогонь потрапили сам вокзал і евакуаційний потяг. В момент обстрілу у будівлі було близько 140 людей. Там під час евакуації загинув лейтенант поліції, ще 2 поліцейських отримали поранення. Росіяни масово атакували Одещину безпілотниками. Протиповітряна оборона збила дрон у повітрі, після чого він упав на будинок. У передмісті Одеси загинули 2 людей, ще 3 отримали поранення, серед них 17-річний підліток. Різдвяний вертеп завітав до нацгвардійців на Харківщині. Колядники парафії архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви міста Люботин прийшли привітати бійців 3-ї бригади оперативного призначення «Спартан». Спільно з парафіянами військові відчули радість Різдва, навіть перебуваючи на місцях виконання службово-бойових завдань. У ніч на 29 грудня Росія застосувала проти України 158 засобів повітряного нападу. Це ракети різних типів та ударні безпілотники. Знищено 114 повітряних цілей, пологовий будинок, навчальні заклади, торгівельний центр, багатоповерхівки та приватні будинки, комерційний склад і паркувальний майданчик. Все це зруйновано. Київ, Львів, Одеса, Дніпро, Харків, Запоріжжя та інші міста постраждали. Десятки людей загинули внаслідок влучання по житлових будинках, десятки поранені, серед них діти. Росія била майже всім, що має в своєму арсеналі – кинджали, С-300, крилаті ракети, безпілотники. Стратегічні бомбардувальники запускали Х-101 та Х-505. Це наймасовіша атака на Україну. Завершуючи цей рік, 2023 рік, ще один страшний рік Великої війни, ми хочемо особливо подякувати нашим воїнам, завдяки яким ми можемо жити. Бо цей рік життя виборювали для нас саме вони. Ми хочемо подякувати нашим протиповітряним силам оборони України за те, що багато міст і сіл України вціліло впродовж цього року. Але входячи в новий рік, як важливо є вдивлятися в обличчя українського воїна, в обличчя української дівчини, яка готова віддати своє життя за батьківщину. В цих днях, завершальних днях року, до мене завітав один з таких воїнів, який собі обрав позивний Давид. Тому що, як він каже, він любить думати псалмами. Але коли він почав читати свої поезії, я просто відчув, як з уст цього молодого віруючого хлопця полинула містика любові в час війни. Він переспівав відомий гімн любові апостола Павла, який ми маємо в першому посланні до Коринтян у 13 главі. І ось, що цей український воїн Давид пише. «Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, але любов боїться страхом, але продовжує йти». Любов могла б здатися, залишити все, але продовжує йти. А інколи в любові прострілені ноги, або в ногах у любові осколки. Її ноги стискають турнікети, або ніг у любові більше немає. І тоді любов несуть її друзі. Прокидається любов уночі, коли миші в бліндажі заповзають під її бушлат. А інколи любов закриває очі своїм друзям і загортає їх у спальники і виносить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують та замовкнуть. Хоч існує знання, та скасується. Бо інколи закінчується обстріл, і любові закривають очі, і друзі загортають її в спальники, і виносять.
І тоді вона переходить живим. Маючи таких воїнів, маючи таких хлопців і дівчат, таку молодь, яка в часі війни готова до містики справжньої, чистої любові до краю, до свого народу, до своєї батьківщини, ми можемо впевнено переходити у Новий рік. Хочу всіх вас привітати з новим наступаючим 2024 роком. У нього ми входимо з любов'ю до Бога, до своєї батьківщини, бо бачимо справді, що любов ніколи не переминає. Навіть коли їй закриють очі в особі українського воїна, вона переходить на інших. Я бажаю, щоб ця сила вічної Божої любові перейшла на всіх вас. І разом з нею ми перейшли у новий, складний, але переможний Божий рік, який наповнимо його божественною любов'ю. З Новим роком вас, дорогі в Христі брати і сестри! З Новим роком вас, наші друзі в різних куточках земної кулі! З Новим роком тебе, українська земля! Боже, благослови Україну твоїм справедливим небесним миром! Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його.